Новий рік стукає у двері. Разом з ними ціни на святкові продукти, оскільки обійдеться в цьому році новорічний стол. Молочка, ціни на яку вже протягом 2 місяців невпинно ростуть, буде дорожчати і перед Новим роком. Зима. Тварин перевели у приміщення і на корми. У цей час виробництво молока традиційно дорожчає. Подорожчає перед Новим роком і ковбаска, та не звичайна, а сирокопчена. Саме та, яку б ви воліли побачити на святковому столі. Дорожчати буде і все м'ясо, та найбільш суттєво додасть у ціні яловичина та телятина. Фермери спеціально чекають свят та вашого бажання пошикувати на Новий рік, тож будуть готувати високі ціни на м'ясо під кінець місяця. Майже золотою стане і рибка. Трохи дешевшою б могла б бути українська. Але у грудні вилову вже немає. Все, що маємо в морозилках магазинів – заокеанське. Воно й так дороге, а стане ще дорожчим. Боляче від цін буде і ласунам. Шоколадні цукерки вже коштують майже 100 гривень за кіло. Та перед Новим роком ціна може зрости і до 130 гривень за кілограм шоколадного щастя. Не треба сподіватись і на інші новорічні солодощі. Торт на півкіло може додати в ціні 10-15 гривень, а кіло навіть 20-25. Та якщо запастись тортом заздалегідь ви не зможете, то іншими продуктами шанс є. Та не продуктами єдиними, алкоголь туди ж. З грудня у нас підняли мінімальну розрібну ціну за пляшку. Посягнули і на святе новорічне ігристе вино майже 70 гривень за пляшку. Тому під самий Новий рік купувати алкоголь не радять. Готуйтеся до свят завчасно. Накритий стіл, прикрасити ялинку і порадувати рідних подарунками – ось програма «Мінімум до свят» для кожного українця. Як при цьому суттєво заощадити – дивіться в наступному сюжеті.